Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоби зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу, щоби викорінив нас ненависть і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність, і вселив серця наші любов до своєї батьківщини, щоби послав мир. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, на тебе чистою своєї матері, числавних і пекальних апостолів, заступництвом, Святого Архипутія Божого Михаїла з Дума Небесними Силами, Святого Великого Мученика Юрія Переможця, Святого Йоанна Воїна, і ви тоді зберегли життя нашим новітнім героям військового службовця. Адже кожна ікона зазнала ушкоджень від куль, але ці кулі не проникли в тіло наших воїнів, захистивши їх. Всі ми прагнемо, щоб якомога швидше Україна здобула перемогу. Україна неодмінно здобуде перемогу, ми в цьому переконані. Адже ми віримо, що Бог з нами, правда на нашому. А де Бог там також і правда, там завжди буває перемога. Світло завжди перемагає темряву. Життя завжди перемагає смерть. До мене звернулись з пропозицією написати дану колекцію, роботу на бронеплиті іконографічного характеру, як я займаюся іконописом. Тому Олександр Володимирович Кулич, організатор проєкту «Акварно», звернувся до мене через митрополита Рівненського Іоспроського Іларіона з такою пропозицією. Знаєш, де тут мітий?